Знову дістаємо маски та антисептики. Ковід повертається. Найбільший спалах захворювання лікарі прогнозують на кінець грудня та закликають містян не нехтувати здоров'ям. Чи знають дніпряни, як уберегти себе? З тими заходами, які ми завжди вже звикли, ми ж до них, так би мовити, вже адаптувалися. Так що ліки, пиття, ну і обов'язково до лікаря. Завжди мити руки постійно перед прийманням їжі, та і так займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Чай, лімон, маліна. Питання хороше. Потім в масках захожу там, де АТБ, де та саме скупченість народу, захожу в масках. Стараюся в тролейбусах не їздити. Там кашляють дуже багато пожилі люди. Ну, так все. Але лікарі заспокоюють, поки все під контролем. Порівняно з минулим роком показники не перевищені. За останній тиждень зареєстровано більше 10 тисяч гострої респіраторної інфекції, а коронавірус складає в цій кількості гострих респіраторних інфекцій до 15%. У нас зареєстровано 1500 хворих. 11 летальних випадків. Це серед груп медичного ризику і осіб, які не щеплені проти коронавірусної хвороби. Спеціалісти вкотре нагадують, аби уникнути захворювання, дотримуйтесь профілактичних заходів. Носіть маски, мийте та дезінфікуйте руки, тримайте дистанцію, уникайте скупчення людей, приймайте противірусні препарати, не забувайте і про вітамін С, збалансовано харчуйтесь. Симптоми ковіду не змінилися, говорять медики. Відсутній смак та нюх, біль у горлі, кашель, слабкість або підвищена температура. У разі їхнього прояву звертайтесь до спеціалістів. Антоніна Чайко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».